великий обсяг. Під час підготовчого засідання, яке розпочалося о 10:30, суддя Любомира Сливка одразу оголосила перерву на 30 хвилин. Був представник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха не принесла на судове засідання проект документації «Реконструкція котельні по вулиці Київська, 3С» для використання альтернативних видів палива з добудовою виробничого приміщення. Після перерви суддя розглянула клопотання позивачки про долучення до справи додаткового доказу. Це лист Інституту громадського здоров'я імені Марзоєва, у якому вказано на зауваження до проектної документації, які вони рекомендують виправити. Проти цього виступили представники сторони відповідача. Долучення даного доказу буде суперечити вимогам частини 1 статті 79 КАЗ України, за якою відповідні докази щодо обґрунтування позову подають зразу подану заяву, відповідно, з урахуванням того, що даний доказ містить дату 15.02, я вважаю за необхідне заперечити проти його долучення, просимо суд відмовити. Зрозуміло. Представник Зушман. Заперечую проти долучення даного доказу з тих самих підстав, що тут написано міськорада, так як порушено вимогу щодо того, що докази мають долучатися разом з поданням позовної заяви. Присядьте, представник третьої особи. Також заперечую проти долучення даного доказу. Заслухавши сторони, суддя Любомира Сливка задовольнила клопотання позивачки про залучення до матеріалів справи додаткового доказу. Суд, заслухавши клопотання, думку з приводу заявленого клопотання всіх учасників судового розгляду, керуючись вимогами статей 183, 79 частиною 8 та загальною статтею 72 КАС України поняття доказів, постановляє ухвалу про задовольнення клопотання. Оцінку даному доказу буде надано в нарадчій кімнаті на рівні з іншими доказами. Наступне слухання суддя Любомира Сливка призначили на 18 квітня о 14:30. Представники сторони відповідача від коментарів відмовилися. Валерій Муж, представник Юлії Мамчак, позицію позивачки озвучив так. Ми маємо на меті під час судового розгляду, під час дослідження даного розділу складового проекту, а саме оцінки впливу на довкілля, надати суду, так би мовити, свої пояснення, що жодних змін до даного проекту внесено не було. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.